НТА-новини підсумовують події п'ятниці, 31 липня. В студії працює Андрій Фок. Вітаю. Визнання львівських волонтерів. Їм подякував керівник АТО. Нагороди вручили від керівника антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Загалом грамотами було заохочено 5 волонтерів. Серед них Ірина Дзюба, Ірина Яремко, Валерій Веремчук, Олег Коляса та Ігор Грабінський. На жаль, не всі змогли прийти на церемонію. Дехто з них на даний момент перебуває на сході України з черговою партією речей, які вкрай потрібні солдатам. Волонтери кажуть, зараз, як і на попередні місяці, на фронт потрібно усе – від спецодягу до їжі. Та нарікають, що останні місяці українці дуже мало допомагають армії. Бракує також і помічників волонтерам. Продовження теми про волонтерів, їх допомогу армії. Ми спілкуємося сьогодні з Олександром Поронюком, керівником Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Вітаю, пане Олександре, в нашій студії. Вже почнемо з того, наскільки зараз важливе волонтерство, так, те, що говорять зараз хлопці на сході, наскільки це суттєво, так, це допомога і наскільки вона потрібна, і що саме? Ви знаєте, вона за любих обставин несе позитивні плоди в собою. В плані того, що приїжджають люди і до військових, які стоять на передній лінії, і які в постійному такому психологічному, фізичному навантаженні, які бачать одне те саме перед собою, які ризикують своїм життям. І коли до них просто прибувають їхні земляки, їхні друзі, з якими вони тривалий час спілкувалися в мирному житті, з якими вони ходили по одним вулицям, це для них дуже позитивний фактор. Знову ж таки, немаловажно, коли якась дрібничка, але яка нагадує дім, яка нагадує про рідних, близьких, коханих, також потрапляє до наших солдат. Я мав честь спілкуватися з багатьма волонтерами і з Львівщини, і з Франківщини, і з Черкащини, і з Чернігівщини. І вони всі в цьому плані єдині. В них бажання приїхати, і якби могли, мабуть, і стояли би разом з нашими захисниками на передніх рубежі, для того, щоб захистити нашу країну, нашу державу. Треба віддати належне тому, що якби не було волонтерства, такого як масового руху, особливо на перших порах, то на сьогодні, мабуть, би зовсім інша ситуація була в нашій країні. Це всі реально усвідомлюють, що на перших порах кризи на сході України ні влада, ні держава не були готові до викликів, які нам подав час, які ми теоретично повинні були б мати. Давайте пригадаємо, як цинічно розкраював нашу країну по шматочкам, що це ми відомо одній країні, це ми відомо другій, тому що армії немає, інших структур немає, що все деморалізовано, все паралізовано, а волонтери, народ сказав, чекайте, так не буде, буде так, як хоче народ. І я скажу, підтверджується класична фраза, що найкращий союзник народу – це його армія. І, власне, через армію і народ відчуває, наскільки він сильний, наскільки він могучий, наскільки він може виконувати свої плани, бачити своє майбутнє. У нас майбутнє, в нашій держави, в нашій армії є. Власне, теж мав честь побувати нещодавно в зоні АТО, і ви знаєте, приїжджали волонтери, але коли приїхали там футболісти, артисти, так, співаки, це було, мені здається, набагато більшим таким, знаєте, більшою цінністю. Як ви думаєте, можливо, саме таким способом варто зараз підтримувати хлопців? Так, в них багато чого ще немає, але десь моральне оце волонтерство, наскільки воно важливе? Ви знаєте, цілий комплекс заходів існує в Збройних силах, але воно називається по-бюрократичному, можливо, так, по-чиновничому, морально-психологічне забезпечення. Але в цьому морально-психологічному аспекті є дуже багато важливих форм і методів виведення людини зі стресу. Дуже багато моментів, щоб людина просто розслабила, щоб вона усміхалась, щоб вона просто іноді, і треба, щоб вона поплакала. І коли священники прибувають, коли вони приходять, сповідають, коли приїжджають наші творчі колективи, коли відомі артисти, коли відомі композитори, коли футболісти, коли просто цікаві люди –
ну, зрозуміло, що треба вибірково до них відноситись, тому що при всій позитиві волонтерства були і проходимці, це ні для кого не таємниця, і ми про це неодноразово говорили, але час все розставив по своїм місцям, і кожна військова частина знає, з ким може працювати, з ким потрібно працювати, а кого краще обійти, проігнорувати, тому що не таємниця, що і були аферисти, які намагалися нажитися на людських коштах, на людських ресурсах, які люди від щирого серця віддавали тій чи іншій особі. І тому, от, коли сьогодні від імені керівництва антитерористичної операції в нашому такому глибокому тилу у Львові представники влади вручали подяки, я сказав, дуже обмежені кількості волонтерів, тому що в нас їх дуже багато. Це чудово розуміємо, що фактично кожне село, кожне місто Галичини має своїх волонтерів, які закинули свої справи. Можливо, там мають якісь проблеми в сім'ї, можливо, мають проблеми в бізнесі, але вони повністю віддалися допомозі свого життя, своє життя присвятили для того, щоб допомогти людям, які зі зброєю в руках захищають на сьогоднішній день нашу державу на сході країни. Надіємось на наших хлопців, надіємось на волонтерів. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Поронюком. Він є керівником регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Повертаємось до новин. Вишкіл на полігоні. Надавати меддопомогу під кулями вчились львівські прикордонники. Навчають бійців на полігоні кінологічного навчального центру Державної прикордонної служби. Готують воїна-рятувальника до того, аби не лише допомогти товаришу, але й не розгубитися при пораненні та вміти допомагати собі. Як проходять навчання та чи впорались хлопці, бачили наші журналісти. Спочатку теорія, потім практика. На полігоні зібралося 20 військових медиків, щоб поліпшити навики надання невідкладної допомоги. Стрес-тест, тактична медицина та зупинення кровотечі. Вибухи, постріли та димова завіса – це не зйомки фільму з реалістичними декораціями. Це медична підготовка бійців зону АТО. Наближену атмосферу роблять для того, щоб хлопці не розгубилися при наданні допомоги, коли будуть перебувати на сході. Нога переломана. Куди? Ну рухай ноги, ноги поломані. Давай, давай, давай. Зараз в них є право на помилку, проте хлопці знають, на війні цього не буде. А тому максимально зосереджені. Полігон умовно розділили на три зони – червону, жовту та зелену, залежно від прострілюваності території. Червона зона – це зона, де безпосередньо відбувається бій, вогневий контакт. Жовта зона – це де є більш-менш таке укриття, це може бути бліндаж, окоп, якась споруда. За якоюсь технікою, ну, відносно безпечне місце, можна вже більш детально обробити рани, надати допомогу більш кваліфікованішу таку. І після того, як виявиться ще далі в зелену зону, це вже шпиталь. У перервах хлопці все ж знаходили час і на жарти. А це секрет. Перебувати у відгулах на роботі доводилося волонтеру Олегу, щоб вчити військових надавати першу домедичну допомогу. Тренер каже, навіть якщо боєць врятував хоч одне життя, то підготовка була немарною. Медична допомога – це є одна із складових, одна із важніших складових підготовки воїна. І вміння надати допомогу. Ми бачимо, що останні події показують, що в нас все менше поранених, яких ми втрачаємо. Навчають бійців на полігоні кінологічного навчального центру Державної прикордонної служби. Тут і окопи, рови, і відкрита ділянка. Це дає бійцям добрий досвід орієнтуватися в місцевості. Також з досвідом хлопці отримують натівську аптечку, де зібрано усі необхідні медикаменти для невідкладної допомоги. Це необхідні речі, тому по суті більше нічого бійцю з такої аптечки не потрібно. Єдине, що сюди можна додати, це таблетки, ну це для кожного бійця окремо. Які в кого є болячки, то вони собі сюди можуть їх поскладати. Після кількоденних занять хлопці знову відправляться на схід. Там уже права на помилку не буде. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини. Міць армії, небезпека обстрілів і життєві історії військових. Все це вдалося побачити нашим телекамерам у зоні бойових дій. Далі обіцяний сюжет про те, з чого починається дружба, патріотизм та незламний бойовий дух.
Ми проїхали майже 1500 кілометрів та більше десятка різних блокпостів. Бачили як сувору дисципліну і бойову готовність, так і радість та усмішки на обличчях наших захисників. Та найголовніше, чим зустрів нас Схід, це дух українства, патріотизму і незламної волі. Я навмисне не вживатиму у цьому сюжеті абревіатури АТО. Для цих хлопців давно зрозуміло, що вони учасники важкої і некликаної російсько-української війни. Підміну понять вони називають чи не найголовнішою проблемою тилу. Кулеметник Андрій знайомить нас із Петровичем. З ним він тут лише третій тиждень, зрештою, як і всі хлопці в загоні. Мабуть, вперше воно ще зацепило під час подій на Майдані, коли російська по факту пропаганда дуже сильно перекручувала ті факти, які відбувались там. Зацепило мене сильно тому, що я прийшов весь Майдан, я це все бачив на свої очі, і коли я передивлявся сюжети по російському телебаченню, я просто розумів, що вони кажуть неправду, вони викривляють факти і відверто брешуть. Тоді я вперше зрозумів, я вже і до цього знав, що наші північні сусіди схильні до викривлення істини. Але саме під час подій на Майдані я зрозумів, що їм довіряти не можна, і що, скоріш за все, що вони зроблять щось дуже-дуже недобре. Саме прикордонники прийняли на себе перший удар бойовиків ще в квітні 14-го. З цього часу змінилось багато, як переусвідомлення того, що відбувається, так, зокрема, і озброєння хлопців. Якщо порівнювати техніку, та, яка була в нас на початку, скажімо так, самої кампанії, так вийшло, що особисто вдалося очолити мотоманеврну групу, яка виконувала завдання на ділянці Луганського прикордонного загону. Значить, і зараз порівняти ту техніку, яка є, ви самі можете бачити, і фольксвагени, амарокі, і броньована техніка, і кугуари. От, зараз ви бачили, проводиться тестування казака, якраз буквально перед вашим приїздом. І озброєння появляється потужне, є навіть артилерійські системи, які зараз ми можемо застосовувати. Його називають «батя». Він комендант Львівської комендатури у зоні бойових дій ще від самого їх початку. Через його комендатуру пройшло вже 3 ротації хлопців. Полковник показує нам гарячі точки свого командування. Праворуч від нас знаходиться населений пункт Бугас, населений пункт Новотроїцьке, населений пункт Бугас. Значить, і за населеним пунктом Бугас контрольний пункт в'їзду-виїзду Бугас, на якому здійснюються пропускні операції громадян, які пересуваються в напрямку лінії зіткнення до міста Донецька та близьких пунктів і на території, яка не контрольована Державною прикордонною службою України. Ми подалися у різні кінці Маріупольського напрямку, були як під артилерійськими обстрілами Волновахи, так і в захисників українського моря, морської охорони прикордонників. Страшно там, у тилу. Тут же для страху місця немає. Є жарти, дружба та патріотизм. Колектив дружній, я вважаю, розуміє твоє завдання, чому вони сюди приїхали, з якою метою і що вони повинні тут робити. Один одному допомагають. Спілкуються, обмінюються досвідом. Хтось краще, хтось служив, хтось не служив. Хто в різних, є і мобілізований, є військовослужбовці строково, за контрактом, які проходять військову службу. Із тих, хто тут вже не перший день, і кадило. Військовий капелан загону отець Тарас. У капличці, яку облаштували самі бійці, проводить щоденну службу Божу. Кожен військовий капелан в серці відчуває, що це його покликання бути з його вірними до кінця. А військові капелани вірні, власне, це є військовослужбовці. І перш за все, завдання кожного священника, який військовий капелан, зрештою, як і кожного священника, це допомогти людині бути з Богом, дати їй можливість відчути, що Господь з нею, що Він її любить, нею опікується. І коли ти реально є уособленням, намагаєшся бути тим представником церкви, безпосередньо з військовим, його підтримувати. Це і перш за все це завдання, так, щоб підтримувати дух наших військовослужбовців. Ми були як у спокійних, так і досить небезпечних місцях. Бачили території, які перестали бути нашими, і розуміли, наскільки близько ворог. Власне, ця зеленка неподалік селища Сартана на Маріупольському напрямку і є останнім рубіжем перед позиціями терористів. Вона починається прямо за цими деревами.
Щодо місцевих жителів, то це складна і не зовсім зрозуміла тема. Вони гуляють з дітьми, п'ють пиво вечорами, обробляють поле, не роблять хіба що одного – спілкування з журналістами. Коли люди дізналися, що ми представники мас-медіа, тим паче львівських, спілкуватись з нами відмовлялись навіть діти. Вони залякані, занурені у минуле і дуже напружені. Хоча не все так погано, якщо вірити словам місцевої влади. С появлением пограничников у нас на территории, конечно, наша жизнь стала более яркой в этом плане. Нам стали приезжать гости из Западной Украины с концертами, с выступлениями. Это уже не первое выступление подобной группы. На день пограничников приезжали к нам тоже ребята. Ну и, конечно же, присутствие пограничников у нас на территории – это очень большая поддержка и большая защита. Мы чувствуем себя защищенными, чувствуем себя нужными нашей стране, нашей Украине. Наші емоції були різними, як і різні висновки побаченого на Сході. Але основним підсумком нашого візиту там стало усвідомлення того, що захисники у нас таки є. Андрій Фок та Юрій Руденко, НТА Новини. Благодійники воїнам у львівському госпіталі прикордонної служби запрацювало оновлене рентгологічне відділення. Сучасне обладнання медична служба отримала в подарунок від благодійників і меценатів. І це не єдиний подарунок. Доброчинці також передали госпіталю сучасний реанімобіль. Ця сучасна міні-операційна на колесах вже наступного тижня відправиться під Маріуполь до прикордонників в зону АТО. Нове обладнання госпіталь прикордонників отримав завдяки Римо-католицькій церкві. Приблизно вартість рентген-апарату – 2,5 мільйона гривень. Медики госпіталю прикордонників кажуть, старий рентгенівський апарат вже відслужив своє впродовж 15 років. Сучасне обладнання – це не лише якісні знімки, а й зручність і для пацієнта, і для лікаря. Він вибирає практично в автоматичному режимі програму для кожного хворого. Тобто, якщо хворий, скажімо, повніший, йому потрібно більше навантаження рентгенологічне, якщо худіший – менше. Він сам автоматично вибирає, що дає йому менше опромінювати, а якісніші знімки робити. Крім цього, на 140 тисяч гривень благодійники закупили для відділення інтенсивної терапії госпіталю апарати для наркозу та догляду за хворими в реанімації. А отриманий в подарунок реанімобіль, що вартує в середньому від 40 тисяч євро, вже за тиждень вирушить у зону АТО до підрозділу прикордонників. Така увага благодійників до потреб медицини в умовах воєнних дій неоціненна, кажуть прикордонники. Тому що там є все обладнання, яке є в операційній, і навіть є холодильник для зберігання препаратів крові, плазми, що дає можливість рятувати життя на передовій. От зараз цей реанімобіль, він буде використаний, як і в тому числі і міні-операційна. Тобто ми наближаємо медичну допомогу до передової. Там буде лікар, який зможе надати більш якісну первинну допомогу. А ви ж знаєте, що в таких ситуаціях то там лічені хвилини грають роль. Злагодженість в роботі медиків та забезпечення усім необхідним на передовій – важлива річ, кажуть поранені. Тільки коли прибув, зразу надали медичну допомогу, зразу дали направлення. Все поробили, дуже вдячний всім, тому що мені дуже допомагають. Від початку антитерористичної операції у госпіталі прикордонної служби України пройшли лікування понад 1000 учасників АТО. Медики госпіталів провели понад 200 надскладних операцій, а реабілітацію пройшли майже 500 прикордонників. Жанна Ліщенко, Віктор Сембратович, НТА Новини. Двох із 16 кандидатів на посаду головного податківця Львівщини обрали. На першому відкритому конкурсі комісії таки вдалося обрати Ігоря Кондру, начальника Сихівського ДПІ, і Василя Лемішовського, тимчасового очільника фіскальної служби Львівщини. Проте члени ради від громадськості утримались під час голосування, адже переконані, що громадські активісти повинні здійснювати контроль за посадовцями, а не обирати їх на посади. Окрім цього, запевняють активісти, самі переможці конкурсу далеко не ідеальні, що свідчить професіонали, котрих на Львівщині достатньо, не виявили бажання прийняти участь у конкурсі. Нагадаємо, активісти вже декілька місяців вимагали від голови Державної фіскальної служби провести відкритий конкурс на цю посаду. Однак довгий час цю вимогу ігнорували. Детальніше на тему нових призначень у податковій Львівщини поговоримо в програмі «В об'єктиві». Настільна гра «Як ліки» задля швидкої реабілітації бійців АТО організували шашковий турнір активісти громадської організації «Розвиток громади».
У турнірі взяло участь більше 20 військових. З ними прийшли позмагатись іменні майстри шашок Віктор Костуровський та Степан Рутан. Чи вдалося хлопцям переграти спортсменів, знають наші журналісти. 16 шашкових дошок, 2 гросмейстери та незалежні судді. Подвір'я військово-медичного госпіталю Західного регіону зібрало чимало охочих позмагатись в інтелектуальній спритності та кмітливості. Учасники турніру в захопленні від такої ідеї. Хвилюються, бо зізнаються, давно не розкладали чорно-білі шашки. 100 років не грав. Та останній раз грав у школі. Подобається, нормально. Да. Так, звісно, буду. І ще не один раз, поки не накажу гросмейт. Я проігрую. Тому що довго грав. Да. Тяжело в учені, легко в бою. Будемо тренуватися. І будемо сподіватися на побіду. Експерти, які організували турнір, кажуть, що це не перша ідея підняти настрій бійцям, які зараз на лікуванні. Захід не перший. Ми проводили пару тижнів тому тут турнір по шахматах. І дуже був великий резонанс, хлопцям дуже сподобалось. Спочатку трошки стидалися, переживали, що шахмати тяжка гра, не всі можуть, всі просили шашки. І тоді потихеньку вони зібрались, дуже гарно провели той день шахматами. І ми пообіцяли, що ми приїдемо, проведемо такий самий турнір шашок. Ми організували його спільно з Львівською федерацією шашок. Гросмейстери дають зараз сеанс одночасної гри. І громадська організація «Розвиток громади» долучилася до цього заходу. Спортсмени запевняють, змагання на шашковому полі допомагає підняти не лише настрій, але й бойовий дух. Наша федерація шашок Львівської області, регулярно організовує турніри різного рівня. Від чемпіонатів області до, звичайно, таких сеансів, турнірів різного рівня. Цей турнір цікавий чим? Тим, що він присвячений і дарований наш час людям, які захищають нашу батьківщину, і це важливо. Серед новачків у цій грі знайшовся серйозний суперник для гросмейстерів. Юрій, який вже довший час лікується в госпіталі, зізнається, що гра в шашки є його улюбленою, і, можливо, перемога буде за ним. Думаю, що в мене краща позиція. Краще, просто виграв 2 хода. Саме цікавіше граю, я завжди граю в шашки всюди, от навіть на сході теж граю, з товаришами граємо. Ну, суперник складний, складно грати. От, тому що я грав завжди там на сході і так з нижчими по класу. От, сьогодні гра цікава. Дуже. Ну, вже років 4 служу за контрактом. От, і таких турнірів в армії взагалі ніколи не організовував. Тут зараз в госпіталі. От, у мене така нагода, щоб зіграти в шашки, з'явилася. Ну, дуже класно, дуже цікаво. Тривав турнір близько 2 годин. Перемогти не вдалося нікому, але настрій, запевняють хлопці, покращився у всіх. Марія Терендій, Олег Возний, НТА Новини. Таким був цей день. Очима наших журналістів. Залишайтесь з нами і не пропустіть головного. На цьому з вами прощаюсь. До зустрічі. І головне – тримаємось. Рішення Конституційного суду про визнання законними змін до основного закону України про децентралізацію та особливий статус Донбасу було прийнято під тиском влади. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. За його словами, 6 суддів Конституційного суду нині є потенційними підозрюваними у кримінальній справі про узурпацію влади Януковичем, а отже їхнє рішення не може бути об'єктивним. Ці 6 суддів Конституційного суду в 2010 році на замовлення Януковича гвалтували Конституцію. Сьогодні ті самі 6 суддів Конституційного суду на замовлення президента Порошенка реалізовують план Путіна в частині особливого статусу для Донбасу. Такий Конституційний суд не має права на існування. Ці 6 суддів, які Януковичу служили, тепер служать Порошенку, завтра чорту лисому служитимуть. Як вони можуть приймати рішення, коли вони ходять на допити до Генеральної прокуратури? Коли вони сьогодні в статусі свідків, а завтра вони можуть перейти в статус обвинувачених, у статус співучасників злочину, узурпації.
узурпація влади Януковича. Проект змін до Конституції має бути розглянутий на наступній сесії Верховної Ради. Ляшко каже, адміністрація президента спробує переламати парламент через коліно. Однак, за словами радикала, його фракцію жодним тиском не змусять голосувати за такі зміни до основного закону. Рішення Конституційного суду направлене на розкол і знищення України, вважає Олег Ляшко. На вихідні погода обіцяє бути теплою, мінлива хмарність та без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 1 серпня буде 7-12 градусів із позначкою плюс. В день 21-26 градусів також із позначкою плюс. В неділю ж температура вночі підніметься до 9-14 градусів тепла, а в день повітря прогріється до 24-29 градусів вище нуля.